$3000 за успішний рейс. Таку винагороду обіцяли українським морякам за переправлення на яхтах біженців з Сирії до Греції та Італії. Злочинці вербували українців, переважно одеситів, і переправляли їх до Туреччини. У перехоплених телефонних перемовинах моряків переконували у мінімальних ризиках роботи. Яхты, корабли. Если интересно, то этот, надо как-то встретиться, чтобы я тебе все подробно рассказал, какая там ситуация, чтобы ты знал, что пацана говорит. Ну, это же нелегальная тема, правильно? Да. Еще же это сильно опасная тема. Ну, где-то, как по мне, где-то со 100% 10% опасности, потому что все остальное, братан, все происходит из-за тупости пацанов, которые идут. Національна поліція разом з турецькими, італійськими та грецькими колегами викрили учасників шахрайської схеми. Затримано 5 жителів Одеської області і Криму, які займалися переправкою біженців з 2015 року. За кожного завербованого моряка вони отримували ті ж $3000 та ще й від 500 до $1000 за успішний рейс. На сьогоднішній день всім її учасникам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у складі організованої злочинної групи, передбачених частиною 3 статті 149 та частиною 2 332 статті Кримінального кодексу України, а саме торгівля людьми та незаконна організація перетинання державного кордону України. Їм загрожує кримінальна відповідальність до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За участь у подібних схемах у тюрмах різних країн світу зараз перебувають більше 200 українців. Хоча організатори запевняли моряків, що в разі невдачі їм загрожує всього лише депортація чи кілька місяців міграційного арешту.